Вітаю вас, дорогі долиняни, глядачі нашої постійної рубрики «Діалог з громадою». Дякую вам за активність, є багато питань. Я би хотів коротко проінформувати. В кінці минулого тижня міський голова був у відрядженні в Словаччині, місто Кошице. В Кошицях проводились або проходили Дні України в Словаччині. А також безпековий форум, в якому брали участь голови 4 громад Західної України: Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької. Ми спілкувалися з колегами, ми обговорювали актуальні питання безпекові, актуальні питання транскордонного співробітництва, взаємин між Україною і Словаччиною, функціонування пунктів перепуску, допомоги біженцям, а також говорили про деякі екологічні і розвиткові проекти, які будуть в скорому майбутньому. Я презентував в тому числі і нашу громаду, мав виступ, дивилися відео про наше місто, дивилися і слухали презентацію. Надзвичайно приємно було поспілкуватися із представниками нашого посольства в Словаччині. Ми обговорили питання наших двосторонніх відносин між нашим муніципалітетом, між долиною, і представники посольства пообіцяли, що ми дамо інформацію про нашу громаду і ті напрямки і сфери, в яких би ми хотіли взаємодіяти і співпрацювати з одною з громад Словаччини. Відповідно, вони знайдуть нам громаду, яка по параметрах, по ідеології там підходить близько до нашої, і ми зможемо встановити такі двосторонні відносини про співробітництво чи побратимство. Також ми поспілкувалися з нашою знайомою, яка представляє Раду європейських муніципалітетів і регіонів в Брюсселі. Це Яна Бровдій. Ми мали спільний проект «Мости довіри». Вона була координатором проекту, і завдяки йому ми, власне, і познайомились, встановили відносини із Шевляйським районом з Литвою. Тому це все було дуже приємно і конструктивно. Я переконаний, що надалі в нас будуть спільні проекти і спільна робота і користь для наших громад. Я думаю, що в нас будуть наступні поїздки вже в інші країни, до Брюсселі в тому числі. І ми зможемо працювати як над питаннями допомоги українцям, допомоги біженцям, так і питаннями нашого співробітництва, транскордонного співробітництва, а також над майбутніми проектами допомоги Україні і допомоги нашим громадам після війни. Також поспілкувалися з колегами, головами з інших областей. На жаль, сьогодні в цей час ми не маємо можливості так часто зустрічатися і спілкуватися. Обмінялися досвідом роботи в наших громадах в цих кризових умовах, в умовах воєнного стану. Визначили також деякі напрямки нашої міжмуніципальної співпраці, бо співпраця полягає не тільки в тому, щоб з якимись громадами за кордоном чи з іншими країнами співпрацювати. Також дуже важливо співпрацювати з сусідніми громадами, з громадами нашої області чи сусідніх областей. Це потрібно, це хороший досвід, бо в кожної громади і в кожної голови є чому повчитись. Стосовно майбутньої сесії. Вчора ми проводили пленарне засідання, прийняли ряд важливих рішень, в тому числі там бюджетні рішення, допомоги нашим військовим, облаштування приміщення для роти охорони, закупівлю туди матеріалів і так далі. Пленарне засідання продовжиться у вівторок. Ми розглянемо містобудівні та земельні питання, а на наступну сесію, яка
буде, ну, напевно, в першій половині жовтня, ближче до середини місяця, ми заслухаємо, можливо, позачергову сесію зробимо, ми заслухаємо звіти заступників міського голови, секретаря ради і секретаря виконавчого апарату. Така пропозиція була на сесії, і це правильно, тому що відповідно до закону не тільки міський голова не рідше одного разу в рік звітує перед громадою. Важливо також, щоб звітували і депутати, і заступники про свою роботу. Ми звіти постараємось потім опублікувати, щоб не тільки там депутатський корпус це чув, не тільки депутати і представники громади, ну, це бачили і чули, щоб всі, хто бажає, міг зайти на сторінку міської ради чи на сторінку у Фейсбуці і почитати, і побачити роботу заступника міського голови. По наших питаннях. Михайло, доброго дня. Послухавши вашу відповідь щодо питання про ринкові території за адресою Залізниці 14, трохи незрозуміло, звернення полягало в тому, щоб посприяти припиненню незаконного використання прибудинкової території підприємцям як парковку для школи танцю. Ви говорите про збільшення паркомісць на прибудинковій території. Нас ніхто не питав і навіть не пробували домовитись про подібну парковку перед будинком. Ви говорите про потреби відвідувачів, що їм потрібно перевести своїх діток до закладу. І це, звісно, зрозуміло, але виходить, що дітки, які проживають в будинку, повинні грати в інших дворах або в їхньому. Є велика парковка, але немає дитячого майданчика, всі хочуть мати двір. Ну, питання зрозуміле. Всі, напевно, знають цей двір, будинок по вулиці Незалежності 10-12, він дуже довгий, двір дуже великий. І, в принципі, там є дитячий майданчик, який ще встановлений за сприяння братів Кличків. Якщо треба буде додаткового, я думаю, що ми зможемо допомогти також міською радою, щоб облаштувати там. Але ну, ми живемо всі в одному місті, і всі ми є різні, і багато є інтересів, і їх треба якось ув'язувати між собою і співжити разом. Не можна враховувати тільки інтереси одних, а інших не враховувати та або ігнорувати. Тому давайте не шукати там тільки своєї вигоди чи своїх інтересів, чи тільки свого комфорту, а розуміти, що всі ми живемо разом і за якимись правилами. І відповідно треба розуміти один одного, десь входити в положення і так далі. І якщо є тимчасові незручності, то, ну, принаймні, їх перебути, зрозуміти, як виправити і виправляти, а не там тільки писати по одній темі, по 3-4 запитання в один напрямок, що от нам недобре і давайте щось робіть з тим. Врахуйте, що крім вас також люди живуть у місті. Уляна, дякую, що дав доручство освітлення Грушевського 28-30. Тому що колись ви нам обіцяли, що поставлять ще дві опори в нашому дворі, бо на стороні будинку 28 тільки один стовп. Ну, те ж саме стосується двору 28-30. Напевно, в кожному діалозі звучить це питання. Ну, якщо кожна людина буде визначати, скільки стовпів і де має стояти, які там світильники мають світити, яка їх кількість, потужність і так далі, то буде бардак. Не тільки в місті, а й всюди. Від того є спеціалісти, фахівці, які визначають місце встановлення опор, потужність світильників, висоту їхню. Це все розраховується і відповідно потім монтується. Ми, звичайно, стараємося приділити увагу кожному зверненню і врахувати кожні думки. Так було дане доручення. Фахівці працюють, і я переконаний, що вони максимально зроблять так, щоб було комфортно жити. Такі завдання в них є. Андрій, на проспекті Незалежності 10-12 у дворі знову з'явилися ями після ямкового ремонту. Чому так неякісно робите? Ну, двір будинку 10-12, напевно, єдиний, в якому цього року почався ремонт. Це перший. Перший двір, де ми почали також ямковий ремонт, окрім доріг.
Що стосується там якості чи неякості, я думаю, що ну, всі працівники та вони вчаться, і можливо можуть бути якісь моменти, можливо, вони не пов'язані навіть з роботою працівників, тому що якість ремонту і тривалість збереження цих участків, де відремонтована дорога, залежить від декількох факторів, не тільки від самої роботи, а від якості тих матеріалів. Щодо ж гранітного щебню, проблем так якби немає, він всюди одинаковий, але дуже залежить якість від самої емульсії. Є різні партії емульсії, вони не приходять всі одночасно. І там вже залежно від вмісту парафінів в емульсії, вона більш якісна, менш якісна і так далі. Проконтролювати це, зробити якісь лабораторні дослідження, ну це не є можливо. Та, тому, можливо, якісь моменти виникають, але це не, ну, можу сказати інакше, це не є капітальний ремонт. Ми розуміємо, що ідеального зараз нічого немає, але в тих умовах, які є, ми робимо максимально якісно, максимально швидко для того, аби покращити комфорт, покращити якість і зберегти ті дороги, принаймні проїзними чи прохідними. Тому ми зараз закупили ще одну установку. У нас була одна, закупили ще одну. Я думаю, що, ну, принаймні за прогнозами через тиждень має бути покращення погодних умов, і жовтень має бути досить теплим. Я переконаний, що ми багато ще зробимо. Моменти, де появляються ями, ну це нормально, і ми будемо їх латати. Двома установками це буде набагато швидше. І взагалі в нас буде постійно працювати, ну, мінімум одна бригада, а подекуди і дві, в Комунгоспі, які регулярно, впродовж року, отак, ну, круглорічно, наскільки це буде дозволяти погода, будуть проводити ремонт доріг. Ямки появляються, ну, всюди. І там, де латали, і там, де не латали. І це нормально, бо все старе і вічного нічого нема. Олег, ви кажете, що на дорозі Р-21 від кільця до перехрестя не залежить, і всі ліхтарі світять, але це не так. Приблизно десь 7 не світить, 4 на дорогу, 4 на тротуар. Звернемо увагу, я не рахував, світять всі чи не всі, але коли їдемо, то бачимо, що вони світять. Олег, прошу вже вмикати світло в 19:35, бо дощі падуть, на дворі темно. Врахує Комунгосп. Час зараз сказати важко, але тут є, скажімо так, медаль має дві сторони. З одного боку, це економія і можливість нам, скажімо так, збільшити кошти на паливо, бо коштів не вистачає на паливо, ми не закладали такої суми, бо ціна палива на початку року була в 3 рази менше, ніж зараз. І це, скажімо так, джерело, де ми можемо зекономити і, ну, вивозити сміття з громади, бо інакше ми б потонули в смітті. Тому це так. З другого боку, це там освітлення в нічний час, що не завжди і потрібно. Юля, добрий день. Чому після 18-ї не ходять міські маршрутки? Що робити людям, які працюють довше і не мають чим добратися додому? Дякую. Юлія, зверніться у відділ, наш економічний відділ. Мені зараз важко сказати, до котрої години який маршрут їздить. Є відповідні графіки руху. Якщо хтось не дотримується, ну, відповідно, ми звертаємо увагу і вплоть до позбавлення ліцензії. Міська рада не має свого комунального транспорту. На щастя чи на жаль, я думаю, якби був комунальний транспорт, можна би було регулювати ці питання набагато швидше. Перевезення здійснюють приватники. Відповідно до тих договорів, до тих конкурсів і до тих умов, які в конкурсах прописані. Михайло, доброго дня, пане Дирів. Цьогоріч на новорічні свята перенесіть новорічну ялинку біля Грушевського
пам'ятника спереду, а не біля будинку культури. Дякую за пораду, пане Михайло. Я думаю, що в нашому місті є багато різних думок на предмет того, де би мала бути ялинка. Ми минулого року зробили, на мій погляд, дуже гарну, чудову ілюмінацію. Тут біля адмінбудівлі, на Медовій алеї, той парк, він гарно засвітився з ангеликами, і статуями, і з дощем світловим, і іншими речами. Якщо ще туди на одну площу втулити ялинку, ну, мало ймовірно, що це буде, ну, якось так естетично. Я думаю, що гарно буде, коли максимальна кількість площ, скверів, двориків у нас буде світити. Павло, доброго дня, пане Іване. Чого в місті не працює в нічний час аптека подорожника або Адоніс? Пане Павло, тому що це приватні структури, вони визначають свій час, коли їм працювати. У нас в місті є аптеки, які працюють круглодобово. Думаю, що не виникає проблем знайти цілодобову аптеку. Зверніться до керівництва цих аптек. Я думаю, вони вас точно почують. Андрій, пане мер, чи в місті немає електросамокатів від Bolt? Це буде для молодих людей вигідно, щоб добиратись, щоб не чекати автобусів. Електросамокати вже дуже популярні або поширені в великих містах. Нещодавно я був у Києві, вони там літають один наперед одного. В Івано-Франківську, там у Львові. Я думаю, що черга прийде і до долини. Ці структури, в тому числі згадана вами компанія, напевно, визначає там попит на такі самокати, кількість населення і так далі. Комунальним таке зробити, ну, напевно, зараз є проблематично. Але ідея правильна, вона вимагає, ну, відповідає, скажімо так, вимогам сучасності. І я думаю, що коли буде ініціатива від людей, бажання і так далі, то обов'язково будуть і такі послуги. Попит породжує пропозицію. Едуард. Доброго дня, Іван Ярославович. Чи виготовляють зараз український паспорт у формі книжечки, бо ID-карточка незручна, і вже третій раз виробляю ID-карточку? Едуард, я не можу відповісти. Цим займається міграційна служба. Ви туди зверніться і вам дадуть відповідь. Микола, доброго дня, пане Іван. Біля міської ради можна розширити парковку до дороги, а тротуар біля музею звужити і збільшити дорогу. Пане Микола, дякую за зауваження. Ну, за пораду чи за пропозицію. Насправді, ну, ми думали над тим. І не тільки думали, ми вже провели дві наради з нашими архітекторами стосовно, ну, не тільки тих питань, які ви сказали, поворот біля музею і розширення стоянки, вони будуть включені як елемент благоустрою цієї всієї території. Ми плануємо зробити гарну пішохідну зону від музею до Павлонівого гаю, який ми посадили минулого року. Це буде, ну, скажімо так, наша долинська 100-метрівка, яка мала би бути місцем відпочинку, прогулянки для наших громадян. Архітектори вже попрацювали над цим. Пропозиції є. Ми їх обговорили. Кожен там з фахівців там, по благоустрою, архітектури і так далі. Ми, керівництво, дали свої зауваження. Зараз, ну, фахівці доробляють той проект. Скоро буде візуалізація. Ми його представимо на засіданні виконавчого комітету. Я думаю, члени виконкому і депутати це обговорять і затвердять. Ми обов'язково це дамо, презентуємо громадськості, щоб люди також побачили і, можливо, дали якісь свої зауваження. Артур, доброго дня, пане мер. В місті можна встановити ліхтарі, щоб самі включались
Йдеш у вечірній час, включився, не йдеш, виключився, і не треба виключати світло в комендантську годину. Може і так, пане Артур. Це питання, напевно, не є дуже дешевим, з огляду на те, що, напевно, величезну кількість давачів руху там чи інших пристроїв треба встановити, аби вони реагували на рух, коли йдуть пішоходи. А в комендантську годину взагалі не треба ходити, треба бути вдома. Доброго дня. Чи можливо зробити зупинку для автобусів біля музею? Це буде зручно для людей. Зараз це мало ймовірно, оскільки там дуже вузька дорога, там стоянка для автомобілів, які використовують і працівники міської ради, і всі відвідувачі, які сюди їдуть. І там знак «Зупинка заборонено». Зараз в цих умовах це неможливо. На майбутнє ми пропрацюємо це питання. Олег, в попередньому випуску житель Іван пожалівся вам на секту, яка знаходиться в кінотеатрі. Я ще раз хочу додати, що секту багато хто знає в долині, але не всі знають, чим вона займається. Люблять російську мову, заманюють людей, але поки що, на щастя, туди майже ніхто новий не прийшов. Я давав завдання нашим відділу інспекції. Вони ще мені матеріал не дали, але попередньо сказали, що ще за часів, коли то приміщення було в районі, районна адміністрація там, чи рада надали приміщення в користування євангелистам. Зараз важко сказати, чи це секта, чи це, скажімо так, одна із напрямків протестантських церков. Тому називати сектою важко. Що до мови, там російська чи не російська, зі слів інспекції нема там ніякої російської мови. Літературу вони бачили все на українській мові. Але, тим не менше, приміщення – це вже наше, міської ради. Районна рада передала нам. Ми там наводимо зараз порядок. І, відповідно, врегулюємо ті відносини. Хто там є, що там є і так далі. Але можу заспокоїти всіх жителів громади, нема там ніякої. Там ні пропаганди російської, ні секти і так далі. Тому будьте спокійні. Щодо там інших питань, врегулюємо. Денис, добрий день. Чому не намалювали досі велорозмітку по вулиці Грушевського? По вулиці Грушевського вартує не велорозмітку малювати, а велодоріжки зробити. Такий проєкт є. Ми говорили про це з архітектурою. Я думаю, що ми обов'язково цей проєкт реалізуємо. Зараз, звичайно, важко, а після війни обов'язково буде. Пане Дирів, що стало з колишнім тиром на озері? Від чого згорів? Бо ходять чутки. Не вірте чуткам. Фахівці працювали і пожежники скажуть, за чого там пожежа. Закинути приміщення ніхто не експлуатував, і коли там збираються такі собі елементи, відповідно, може і статися пожежа. Вона сталася, і в принципі це є нагода для міста нарешті то зробити там порядок. Попри те, що це є приватна власність, за нею не доглядають, там другий раз пожежа, якщо я не помиляюсь, відправимо туди наших інспекторів, працівників благоустрою, складемо акт, дамо якийсь розумний термін, якщо не приберуть, не заберуть, заберемо ми. І буде там порядок. Чого не проведено ремонт джерела позаду колишнього вітерця? Вода паганом тече і потрібно почистити чагарники навколо джерела. Вже починаєте сипати джерелом, поки невеликі кошти треба. Стосовно облаштування управління благоустрою подивляться, це нормальне питання. І я думаю, його можна вирішити, якщо там є проблема. Шановний пане голова, то Катерина Іванівна, мій син захищає Україну на Сході, його дитина вчиться в ліцеї «Інтелект». В четвер була тривога, дітей запхали в підвал, діти сиділи один одного на колінах, там не було чим дихати, моя внучка зомліла, розказала, що смерділа каналізація. Після того підвалу дитина захворіла, має температуру. У мене питання два, чи бачили підвал ліцею, його стан, хто дозволив вести такий підвал діточок, що наша влада не знає, що робити, то мій син знає, до кого звертатися. Він повірив вам і директорові, що ліцей безпечний, але насправді діти ризикують своїм здоров'ям. То заради чого мій син?
В ліцеї одне з кращих сховищ, які є в місті. Воно спеціально було призначено для тих цілей в тій будівлі. Якщо там є якісь моменти, ми обов'язково звернемо на це увагу керівнику закладу, і він зобов'язаний це поправити. Комісія вивчала під керівництвом профільного заступника по ЖКГ Івана Івановича, обходили всі укриття, і є відповідні висновки. Ми звернемо увагу на це питання, я думаю, що там можна поправити. Андрій, доброго дня. Дочитайте до кінця, давайте зберемо толоку, якщо КП «Комунгос» не встигає виконувати роботу з покосом на проблемних ділянках. Міська рада прибирає Тернацьку гуртку, той участок і займається покосом, інша організація займається прибиранням позаду. Жителі будинку біля своїх будинків роби займаються покосом, вечорне коло. Підготуємо місто до зими, щоб не було безпорядку, а весною зробимо далі толоку. Робіть, хай міська рада зробить графік толок по місту і для жильців міста чекаємо. Громада міста готова до толоки. Ну, мені дуже приємно чути, що громада міста, ми принаймні, Андрій, до толоки готові. Я думаю, це не є проблема ніякого графіку. Це добровільна справа кожного жителя і організації жителів, ну, наприклад, будинку. Взяти і поприбирати біля свого будинку. Це, ну, не є проблема. Для цього не треба графіку, який затвердить міська рада, який ніхто там не буде виконувати. Для чого? Хочете зробити толоку? Робіть. Ми регулярно робимо. Я думаю, ну, ті жителі там, будинків, дворів чи працівники закладів біля себе прибирають. І це приємно, коли чисто, коли затишно. І не треба там чекати радянщини, що хтось когось буде там по графіку зганяти на толоку. Ну, давайте серйозно. Анастасія, добрий день. Чому рано не світить світло? Люди ходять з фонариками, лячно йти на роботу. Звернемо увагу Комунгоспу. Не знаю, наскільки там зарано і про який час іде мова. Але, ну, ближче до зими. Та ми вмикаємо світло, не буде воно вмикатися раніше, тому що нам, ну, вимоги такі. Коли буде довший світловий день, відповідно, будемо вимикати. Максим, доброго дня. Нецензурна дуже, або, скажімо так, ненормативна лексика, яку читати не можна, але це буде, скажімо так, не дуже політкоректно. Навіщо виключати світло на ніч? Хай світить. Світломаскувальний режим не поможе. Ракета летить ціль, а не там, де світло горить. Ну, суть така, що світломаскувальний режим не дає ніякого ефекту, оскільки, ну, якщо летить ракета, то, ну, там координати цілі закладені, в принципі, їй до... Не потрібно там освітлення чи не освітлення. Ціль знаходиться по заданих координатах. Дійсно так. Ну, і ні для кого не секрет, і всі це знають. Я вже сказав, що одна із причин вимкнення світла – це економія. І це, ну, так якби дуже добре. Друга причина – це є розпорядження обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації про дотримання режиму світломаскувального. Тому ми, всі законопослушні громадяни, слухаємо зараз військових і слухаємо зараз військову адміністрацію і неухильно дотримуємося тих рішень, які вони приймають. Тому це дві основні причини, чому застосовується світломаскувальний режим. І він буде застосовуватись, доки буде потрібно. А вирішити питання, пишучи якісь всякі такі ненормативну лексику і так далі, ну, воно точно не сприяє швидкому вирішенню, скажімо так. Михайло,
Комендантська година в Україні, комендантська година по областях Київ з 23 до 5 і так далі йде перелічення всіх областей. Коли де комендантська година, а в Закарпатській області немає комендантської години. В чому питання, не розумію. Ну, я так можу здогадуватись, що чому в Закарпатській немає, а всіх інших є. Ну, дане рішення приймається військовою адміністрацією, а не нами. До нас воно доводиться, і ми його неухильно дотримуємо.